наш, тещий, все на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, спаса і збавителя душ наших. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь.